Вперше в Україні відскановують іконостас. Уже в жовтні з'явиться богородчанський іконостас роботи Йова Кондзелевича у 3D-моделі. Громадська організація «17» у партнерстві з музеями взялася відскановувати усю сакральну спадщину монаха-іконописця Йова Кондзелевича. Тобто богородчанський іконостас, який нині зберігають у Національному музеї у Львові, та пам'ятки із Луцького музею Волинської ікони. Нині у залі з іконостасом збудували рештування із білим полотном. Тут Роман Гук фотографує деталі. Фотографування відбувається послідовно на різних відстанях і рівнях. Кожна фотографія накладається в середньому 80, а то й 90% одна на другу. Таким чином робиться понад 2000, там 3000 фотографій в залежності від об'єкту. Також оцифровують за допомогою 3D-сканера. Далі вже на основі отриманих даних починають створювати тривимірну модель. Це попередня насправді модель, що тільки після сканера. Зараз ми будемо ще фотографії, які робилися, теж в спеціальній програмі зводити. Проект «Йов Кондзелевич» є інклюзивним, і його підтримав Український культурний фонд. Результатом стане віртуальна модель іконостасу, яка буде доступна на сайті і корисна для людей з інвалідністю. Також видрукують зменшену 3D-модель для незрячих відвідувачів. Це буде зменшена 3D-об'ємна копія іконостасу, яка буде розташована в двох місцях. Це в Луцьку, в Волинському музеї ікони, і також тут, прямо в цьому залі. Богородчанський іконостас – це унікальна пам'ятка українського бароко. Її створив у кінці 17 століття Йов Кондзелевич для скиту Манявського. Далі сакральний раритет перенесли у богородчани. У часи Першої світової австрійці вивезли його до Відня, потім віддали полякам у Варшаву. А вже звідти пам'ятку викупив і повернув в Україну митрополит Андрей Шептицький. Роман Зелінко – іконописець і працівник музею. Каже, відсканована модель цієї пам'ятки буде корисна і для реставраторів. Це є неймовірно важливо для дослідження цих пам'яток, для їх збереження. Фактично, коли ці речі будуть відскановані, ми можемо, там, якщо не дай Боже, якісь там щось стається, можемо відтворити якусь частину там, чи різьби, чи конструкції. Ця ж команда уже реалізувала проект «Пінзель AR», відсканували скульптури українського Мікеланджело. І тепер вони доступні для огляду на сайті та у віддрукованому об'ємному форматі. Марічка Крижинівська, Юрій Герасимов, Західнет новини.